Слава Богу, маючи гарний час, як хто був уважний, зранку і вечором нам говорилося за таке слово «віра». Знаєте, всі ми, люди, в щось віримо. Хтось вірить, що йому добре зроблять, хтось вірить, що буде краще, і ми віримо так само, що закінчиться війна. Я би хотів би сьогодні торкнутися цієї теми так більше, глибше. Знаєте, що таке є віра? Знаєте, вірити, я вам скажу, досить легко тоді, коли в тебе в житті все лагодно, добре, ти переживаєш Боже благословіння, і, як би кажуть, що все кругом стелиться. Тоді легко вірити. Тоді кажеться: Господи, я люблю тебе, в мене все добре. Але коли приходячі випробування в наше життя, тоді випробовується наша віра, на що ми мали надію, на що ми вірили. Знаєте, так не може бути в житті, щоб людина віруюча в житті не переживала ніяких випробувань. Ну ви самі подумайте, якби ми просто би тако жили і ні за що не думали. Нам не треба молитися за наших близьких, за проблеми, за хворих, за те все. Ми собі просто ходимо в церкву, славимо Бога, і нам все добре. Але, оказується, ще є глибше, це є віра, яка є випробована. І ці випробування часто приходять в наше життя. І повірте, нема такої людини віруючої, щоб в його життя не прийшло ніякого випробування. І особливо, я знаєте, на що звернув увагу? Коли в тебе є благословіння, коли Бог тебе починає благословляти, мусить прийти якесь випробування. Мусить бути щось в житті в тому, і ти розумієш, чому воно так, Господи? Та вроді би я і в церкву хожу, вроді би стараюся трудитися, все, але чому ці випробування приходять в моє життя? І для нас часто буває, як Петро каже, стає щось таке, знаєте, незрозуміле. Каже, це віра наша. Ми повинні укріплятися, йти. І приходячи сьогодні на це зібрання, ми повинні розуміти, що Господь сьогодні вчить нас через своє слово. Бо в наше життя прийдуть випробування. І тоді стоїть питання. Знаєте, на жаль, багато людей, я вам скажу, коли прийшли проблеми в їхнє життя, вони перестали ходити в церкву. Вони зрозуміли, що Бог їм щось в житті не допоміг. Знаєте, я часто в мене в житті бувають такі, я вам скажу, випробування. Готуєш слово, хочеш передати, а диявол ставить скільки всяких спокус і скільки того всього, що ти вже, знаєш, навіть говориш жінки, ну, слухай, я вже бачу, що, можливо, вже не треба проповідувати. Отакі приходять випробування в життя. І, знаєте, потім ту думку відганяєш і думаєш: Господь, а хіба ти сказав, що твоя дорога буде легкою? Ну, нігде в Слові Божому ми не знайшли. Ви знаєте, в мене нещодавно була така ситуація, я вже трошки ділився там на молитви колись. Працювали ми на роботі, і така, знаєте, сталася ситуація, я подвихнув ногу, я дуже врізав собі руку, але я вам скажу дякувати Богові, що не перерізав ні сухожилля, нічого, хоч я і оце все бачив. Воно загорнулося мені. Знаєте, і я вам скажу, яка прийшла мені перша в моє життя думка? Мені сказав, знаєте, це було від сатани. От так, ти в неділю проповідував, от тобі на. От тобі Бог допустив твоє життя. Бачиш, що стається? І знаєте, я так собі, братя мені кажуть, все, їдь в лікарню, хай тобі зашивають. І знаєте, я там недалеко було, я їду, і мені приходить друге слово. Я зрозумів, що це слово від Бога. Бог допускає, і його руки врятують. Є в Йова написано. Дійсно, якщо ми в це віримо, оця віра в нашому житті, вона приходить в випробування. Повірте, так та рана зажила, і швидко мені вона зажила, що, знаєте, навіть сам собі зробив, спалив навіть на тому місці йодом шкіру, і дякувати Богу, і воно все минулося. Хоч було дуже страшно дивитися. Але Господь допускає в житті, щоб випробувати нашу віру. І в Петра написано такі слова. Перше післання апостола Петра – 6-й віршик читаю з першого розділу. «І з того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути щодо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч випробовується у вогні, виявляється для похвали і слави і честі,
при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши. Ви вірите в Нього, хоч і не бачите нині. Радійте невимовною і прославленою радістю. Тому що досягнення мети вашої віри – це є спасіння наших душ. Таке місце апостол Петро описав для людей, які в житті будуть і проходять випробування. І тут сказано, і з того навіть радійте. Ну, знаєте, радісно тоді радіти, коли в тебе все добре. В житті в тебе все йде, як я вже говорив. Але коли приходять випробування, стоїть питання, а як тоді радіти? Як тоді просто прославити Бога? От той момент, коли важко, треба радіти і славити Бога. Тому що, допускаючи Бог в наше життя, розумієте, що Бог любить нас. Кажеться, така жорстока любов. Ми так собі думаємо, як може Бог любити, допускати випробування в наше життя. Бог хоче бачити, щоб кожного дня ми мали потребу в ньому. Знаєте, якщо в людей нема випробувань в житті, вони не шукають Бога, повірте. Ви задайте питання, коли у вас в житті все добре, чи ми знаходимо час прийти в церкву, чи знаходимо час стати в пості, в молитві, просити в Бога якесь благословіння. Нема потреби. Знаєте, один брат колись читав таку замітку, приїхав до Германії, його запросили сісти за стіл, і він, якби так, знаєте, людина з України, ну, встав, каже, давайте помолимося. Вони кажуть, для чого? Треба молитися тоді, коли в тебе його немає. А коли в тебе все є, стоїть, ну, так люди навчені. Стоїть питання, бачите, люди навіть в той момент прославити Бога не хочуть те, що вони мають. А коли вважають люди, коли біда, проблема, тоді йдуть до Бога. І Петро, описуючи, каже, що це не є приємно, знаєте, золото – це, ну, в нас на сьогодні час велика цінність. І часто люди шукають якесь багатство, люди збирають сьогодні не папірці, а більше хтось купляє золото, скуплює те, що має. І знаєте, є багато людей і перед нами декілька століть, якісь, навіть ще позаривали те золото, вони теж збирали. І бідували, але збирали те золото, бо вважали, що золото їх спасе. І Петро описує, що це щось дорогоцінне в житті, це є наша віра, вона подібна до золота, те, що сьогодні люди цінують. Ну, знаєте, ми бачимо сьогодні, наскільки воно є цінне. І більшість завжди рівняє до золота, а тут описано, що віра, вона порівняна до того, що як золото огнем випробовується. Знаєте, можна знайти шматок золота, але коли його пройде воно вогонь, ну, може там бути невеликий чистого золота. Правда? Невеликий. Чому? Тому що все те примість, все ті домішки, що були там всередині, воно все відділиться і стане менше, але чистіше. Так само віра наша в житті. Якщо приходять випробування, Господь хоче бачити, щоб наша ця віра ставала дійсно те, що ми маємо потребу в Бозі. Те, що ми віримо в Нього. Ми не просто приходимо в церкву, ми маємо впевненість в тому, що Господь нас чує і дає відповідь. І тут далі написано, каже, радійте з того, що як приходять ці випробування, хоч і воно і неприємно, бо проходячи через вогонь, це опалення. І ви знаєте, досить відома книга, яку нещодавно ми читали, і я теж читаючи, звернув увагу книгу Даніїла. Був приказ царя поставити гарних виглядом молодих хлопців, щоб вони навчалися всякої мудрості. І війшло там в число четверо із іудеїв. Це були Сидрах, Месах і Аватнего, і Даніїл. Вони були вибрані, знаєте, і подумати, в їхнє життя прийшло благословіння. Вони стали, ну, в царському палаці, вони стали користуватися всіма тими благами, які там були, але перше в їхнє життя приходить випробування. Даніїл сказав до чоловіка цього євнуха, якого цар поставив, каже, ми не будемо їсти ту їжу, який їсть цар. Ну ви подумайте, Даніїл заявляє чоловікові, що він може підійти і сказати до царя, сказати, слухай, ти набрав тих молодих юнаків,
А вони тепер ставлять свої правила. Але Даніїл ставить те, що каже, я не буду оскверняться тою їжею, яку їсть цар. Це перше в житті приходить в випробування для цих чотирьох чоловіків. І він сказав, ми будемо їсти фрукти і овочі, і ми будемо виглядати краще, як виглядають ті чоловіки, які їдять царську їжу. І це дійсно правда. Ну, сьогодні подумати, як можна на овочах і фруктах гарно виглядати. Це ж така їжа, що її з'їв через годину голодний. Але Даніїл поставив в серці своєму, що ми не будемо цією їжею скверняться царською, ми краще будемо їсти овочі і фрукти. І знаєте, там дійсно вони стали, поставили над ними таке випробування, вони стали краще виглядати за тих, які їли ту царську їжу. І тут би казалося все добре, цар їх поставив, вони були там, служили при царі. І тут приходить друге випробування для цих чотирьох чоловіків. Кажеться, одне легше, правда? Ну, відказався від їжі, ну, ти ж повністю не відказався, ти їв овочі, фрукти. А тут приходить випробування, сниться цареві сон. І не один цар в житті, і представте, це випробовується віра цих людей. І цар дає приказ, що каже, ви повинні мені дати тлумачення цього сну, і я вам його не буду розказувати. Бо знаєте, є такі люди, які, ти каже, розкажи мені сон, а я його тобі потлумачу. Но Навуходоносор хотів знати, щоб людина розказала йому той сон, який він бачив. І каже, тоді можеш його тлумачити. І знаєте, не було в тому царстві ні одної людини, яка би дала би відповідь на таке. І царем дало приказ, що всіх тих мудрих, яких настановив цар, знищити. І в те число входив Даніїл і троє його друзів. І в їхнє життя приходить випробування. І знаєте, коли Даніїл про це почув, і йшов той євнух, який мав виконати закон царя, наказ, і він почув і каже до нього, почекай, ми дамо відповідь царю. В життя людей приходить, кажеться, таке випробування, ну, смерті життя. І знаєте, Даніїл приходить до своїх друзів і каже їм, давайте будемо молитися, хай Бог відкриє той сон, який приснився цареві. Щоб не загинули ні ми, і інші люди. І знаєте, вони молилися і просили, і Господь їм відкрив той сон. Ну це дійсно чудо, це те, що снилося людині, Бог відкрив. І ще й дав тлумачення на той сон. І Даніїл прийшов і розказав цареві, і знаєте, цар сказав, дійсно це Бог, якому треба поклонятися, Бог, якому треба служити, це тільки Бог Даніїла, Сидраха і Аведнаго. І знаєте, що мені тут сподобалося? А Даніїл після цих випробувань, Даніїл був при цареві. Знаєте, як добре мати такого друга. І знаєте, що він каже? А Даніїл попросив царя, щоб керівництво справами Вавилонського краю він довірив Шадраху, Мешаху і Аветнегу. Даніїл вже залишався при царському дворі. Представте, який добрий друг. Ще не тільки мені добре, але я ще хочу, щоб було добре і моїм друзям. І він їх вибирає в царський палац. І вони остаються, і кажеться, на цьому їхня віра, якби укрепла, все, Господь, ми переживаємо благословіння, ми живемо в достатку. Але тут знову цар ставить статую. Представте, той, який сказав, що є тільки один Бог, і ставить цю статую і каже, що ви повинні поклонитися всі. Коли, сьогодні вже трошки нагадувалось, коли почуєте музичні інструменти, супроводі повинні всі попадати і поклонитися. Знаєте, Даніїла це минувало, тому що він знаходився в царському палаці, він міг би бути в іншій кімнаті, він міг би якби собі бути вільний від цього. Але для Сидраха, Месаха і Аветнаго получилося випробування знову. Для них трьох прийшло випробування. І це не просте випробування. Як часто буває в житті, одне випробування прийшло легше, потім, кажеться, друге трошки важче, а третє ще й більше важче.
І кажеться: Господи, ну я ж в тебе вірю. А Господь каже: я випробовую твою віру. Не тоді, коли тобі от тоді легше, коли ти присарій, ти можеш від їжі відказатися, коли ти можеш це мудрість ту тайну відкрити, а тоді, коли приходить вогняна піч. А це є золото, яке вогнем очищається. Це нелегко. І у цих молодих чоловіків, знаєте, могли б вони собі задати питання: ну, Даніїл, ну і порекомендував нас цареві. Ми собі би десь там би жили би окремо, ніхто би нас не бачив, а тут ми мусимо ходити серед того натовпу людей. І коли ті гусли і те все грає, ми повинні впасти і поклонитися. Знаєте, могли б так подумати. Ото друг. Але було добре, правда, при цареві було все добре. Випробування, ну, все минулося. Але коли прийшло в життя випробування, знаєте, що вони сказали цьому цареві? Він їм сказав: нарочно ви, каже, не вклонилися. Всі поклонялися. А вони серед народу стояли. І вони сказали тако цареві: адже наш Бог, це третій розділ, 17 віршик, наш Бог, котрому ми служимо, сильний вирвати нас з палаючої вогневої печі і врятувати з твоєї руки царю. Ви знаєте, подумати, наскільки в цих людей була віра крепка. Повірте, якби вони не пройшли два перших випробування, для них це третє було важке. Вони могли би так само би просто впасти, поклонитися і на тому все. Але вони були впевнені в тому, що Господь їм допоміг в двох випробуваннях пройти, то й третє дасть сили. І вони так цареві сказали: адже Бог наш, котрому ми служимо, ми ніколи не поклонимося твоєї золотої статуї, яку ти поставив. І ви думаєте, міг би цар зупинити на цьому, сказати: ну, ви молодці, ви тримаєтеся вашої віри, ну все, йдіть собі, служіть Богові. Ні. Він дає наказ розпалити піч в 7 раз в те, що вона була запалена. В 7 раз. Це представте, яка була піч, коли кидали ті чоловіки туди друзів Даніїла. А я думаю, в той момент Даніїл молився і просив: Господь, укріпи їх. Укріпи їхню віру. І прийшов, написано, 4-й. Подумати, міг би бути там Даніїл, правда, разом з ними. І прийшов до них 4-й. І каже цей Навуходоносор: о, я, каже, бачу 4. І ті люди, які кидали їх, були вбиті вогнем. Представляєте, яка була піч? Там даже підкреслено те. І вийшов і сказав: дійсно є Господь, Сідраха, Місаха і Аведнего. Це живий Бог, який здатний врятувати людей від печі, тому що їхня віра не була пошатана. І знаєте, оцей Навуходоносор, який знав славу Божу і бачив 2 рази, він знову сниться йому сон. І представте, для його, в його життя, в цього самого Навуходоносора, прийшло випробування. Можете подумати? Сниться тобі сон, і через цей сон ти стаєш твариною. Ти їсиш траву, ти заріс, тебе виросли кігті. І представте, я так читав, знаєте, не раз книгу Даніїла прочитував, цей раз прочитав. Знаєте, на що я звернув увагу? Можливо, ще хтось читав, звернув увагу. Там написано, що пройшло 7 років. Ви можете подумати, не 7 днів, не 7 місяців. 7 років Навуходоносор був покорений перед тим, що він не віддав слави Божої. Знаючи, бачучи те, що Господь зробив над 4-3 чоловіками, показав свою силу і міць, поставив того ідола і поклонявся йому, і сказав, що є тільки один Бог, який не потребує ніякого, і не віддав слави Бога. І знаєте, в кінці цього, що цей сказав Навуходоносор? Коли пройшов ці 7 років випробування, ви придумайте, 7 років – це великий час. Тепер, каже, я превозношу і прославляю Царя Небесного. Через те життя, коли в нього прийшло випробування. Як часто буває в нашому житті, приходить випробування, і ми кажемо: Господи, ми славимо Тебе. Ти дав нам пройти цю дорогу. Повірте, в кінці буде добре.
Так сказав Господь. Я не лишу вас. Я дам вам пройти до цю дорогу. І думайте, для Даниїла це випробування закінчилося? Ні, і для Даниїла пройшло випробування. Я читаю 6 розділ. Дивіться, Даниїл, вже цар хоче ставити Даниїла вищого всього в царстві. Кажеться, добре. Мати свого при царстві було дуже добре. Він би заступався за іудеїв. І тут написано, оскільки 6 розділ, 4 вірш, оскільки Даниїл вирізнявся від інших урядовців, сатрапів, незвичайною силою духа, цар мав намір поставити його над усім царством. Представте, достигнути таких вершин, Даниїла мали поставити вище всіх. Але це не до вподоби ворогу. Це не до вподоби тим людям, які ненавидили Даниїла, які не любили його, тому що Бог благословляв. Но для Даниїла прийшло випробування його віри. Він бачив те, що випробування прийшло його три товариші, три його друга, яких він порекомендував цареві. І тепер прийшло випробування для Даниїла, і це не просте випробування. Знаєте, кажеться, так прочитуючи це місце, вони сказали, ми не знайдемо проти Даниїла жодної, тут так написано, тому урядовці і інші разом зі сатрапами шукали приводу для звинувачення Даниїла відносно царських справ, проте жодної підстави чи провини щодо нього знайти не могли, тому що у всьому він був вірний і не допускав недбальства через те, і не можна було би його звинувачити. І нарешті ці мужі вирішили, нам не знайти проти Даниїла якогось приводу, хіба що пошукаємо щось проти нього в законі його Бога. Ви бачите, куди вони докопнули до найсвятішого, на те, що Даниїла була віра в живого Бога. Да, Даниїлові було легко відкрити в сторону Єрусалиму, три рази склонитися на коліна, коли не було ніякого царського приказу. Коли ніхто тобі не забороняв молитися і просити. Правда? Було легко. А коли сказали, що 30 днів ніхто не має права просити, такий дали приказ не молитися, не шукати нікого, тільки просити царя. І ви дивіться, як Даниїл остається вірний Богові. Даниїл знову. Він міг би закрити ту хвіртку, ті вікна, щоб ніхто не бачив, правда? Міг би. Ну, це, може, багато хто із нас би так і зробив би. Ну, не хочу, щоб ми нас бачили. Ну, прикриємо, щоб ніхто. Я, знаєте, часто буває, навіть Біблію читаю, щоб люди, знаєте, там щось не думали, то я собі трохи закриваю вікна, думаю, бо голосно читаю, то буду чути. Хоч одного разу мені сусідка сказала, каже, ти що сьогодні не читав Біблію? Я кажу, чому? Я кажу, читав тільки ввечері, бо зранку, кажу, проснувся, не було часу. Ну. А вона каже, я знаю, що ти кожен день читаєш, а сьогодні ти, каже, не читав. Кажу, нічого, ще не вечір, я, кажу, дочитаю. Знаєте, важно те, не показати в тому, що ми відрізняємося від інших людей, що ми читаємо Біблію, а в тому, що наша віра основана не просто на якісь, знаєте, ну, міфах чи на якихось розказах, на тому, що є основана на Божому Слові. В Даниїла прийшло випробування. Даниїл міг би закрити вікна і молитися далі Богу. Ви думаєте, Бог його би звинуватив? Ну, подумаєш, закритими вікнами молися. Але Даниїл продовжує те робити, що він робив раніше. І знаючи, так як Сидрах, Месах і Авдінаго, вони знали, що їх кинуть в піч. І Даниїл знав, що його кинуть в левічу яму. Це не буде мгновенна смерть. І Даниїл остається вірний Богові. Він далі продовжує молитися. І знаєте, цей цар Дарій, перс тут написано, персидський цар, він бажав врятувати Даниїла, коли почув, його звинуватили і сказали, цар, є в нас тут один, ага, того, якого ти хотів настановити на царство. А він молиться, далі продовжує. І для Даниїла прийшло випробування в його віри. І ви думаєте, коли Даниїла привели і мали кинути в рів, він міг би щось сказати, але він поклався на Бога. І коли його кинули, навіть не дивився цар, не дивилися ті сатрапи, вони подумали, все, Даниїла більше немає.
Но цар не спав цілу ніч. Цар зранку прибіг і став жалібним голосом звати: «Даніїл, Даніїл, раб Бога живого, чи міг Бог, каже, врятувати тебе від пащі левів?» І знаєте, що каже Даніїл? Цар повіки живе. Господь післав ангела, закрив пащ лев, перед тобою я не зробив ніякої вини. І це підтвердження було того, що Даніїл пройшов випробування своєї віри. Є віра, яка випробовується в нашому житті, може закінчитися не так, як закінчилося в Даніїла і в його друзів. Є багато людей падають, тому Петро, описуючи в післанні, я ще читаю, ми будемо молитися. Знаєте, глибока тема. Віри – це дуже глибока тема, тому що з вірою ми кожний день живемо. Ми встаємо, ми віримо, ми молимося, ми віримо за спасіння наших близьких і рідні. Ми кожний день маємо віру. І Петро пише в цьому самому післанні, тільки в 5 розділі, каже: «Покладіться на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас». І далі, дивіться, будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог, диявол, ходить і речить, немов лев, шукаючи, кого би поглинути. Протидійте йому. Дивіться, Петро що говорить? Чим можна протидіяти левові і цьому дияволу? Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати в мирі. Ви бачите, є відповідь. Господнє Слово дає для нас сьогодні підтримку те, що не просто я вірю, Господи, а тут написано: «Противстаньте міцною вірою, і він втече від вас». І тут сказано: «Пильнуйте, бо ворог ходить як лев». Велика проблема. Знаєте, чому Біблія ставить тут лев? Це лев, який ричить і боїться. Знаєте, один чоловік, який знімав зйомки в Африці, він каже: «Я не боявся, як там слуни, каже, те все». Но коли, каже, наступала ніч, він там, знаєте, знімав ті ночні, це для мене, каже, найважче було чути, каже, те, що лев біля мене був близько і ричав. Це, каже, було дуже, каже, страшно. Яка не боявся ні одного животного, яке там було, но, каже, коли лев ричав, я розумів, що він виходить на здобич. І тут Петро каже: ви можете тільки противостати ворогові і випробуваннях твердою вірою, міцною вірою. Хай Господь укріпить нас. І ще одне місце читаю до Солонянам, 3 розділ, 3 віршик. Щоб ніхто не захитався серед цих труднощів, адже ви самі знаєте, що це те і ви призвані. В тому всьому Господь дає сили пройти нам і призвав нас до того, щоб наша віра, коли випробовується, ми більше покладалися на Бога. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми не хиталися. Знаєте, приходять, повірте, кожному приходять, і братам, і ті, які проповідують, для всіх в житті приходять випробування. Але стоїть питання, чи ми в цих випробуваннях стоїмо, чи ми віддамо славу Божу, чи ми просто впадемо в нашій вірі і скажемо: все, я вже нічого не вірю. Тому Господь підтримує нас через своє слово, щоб наша випробування віра оставалася, як це золото, яке пройшло в огні. Хай Богу буде слава. Амінь. Дякуємо тебе, Ісус, за ті, Боже, благословення.